Єдиний штрих, що залишився, це перейти до перетворення Лапласа. Я сподіваюся, що в курсі вищої математики ви вивчали таке перетворення Лапласа. Ну, у ньому випадку, якщо ні, то ми його будемо використовувати як інструмент, тобто деталі того, як робляться ці перетворення, нам не дуже цікаві. Можна просто використовувати стандартні таблиці, такі як таблиця інтегрування, таблиця інструмування. Для перетворення Лапласа є аналогічні таблиці. Єдиним нюансом, проблемним нюансом з цим записом через оператор диференціювання є те, що для того, щоб розрахувати вихід, який буде вихід, ми тут працюємо, всі змінні, вони залежать від часу. Всі від часу. І це все досить складно розраховується, тому що потрібно вирішувати диференційні рівняння. Наступного разу я буду розказувати про деякі властивості передатних функцій і чому вони називаються по-іншому, що там linear transfer function або лінійні змінні у часі там функції, то покажу, в чому там різниця. Але в математиці придумали аналогію. Натомість того, щоб вирішувати складні рівняння, виконується таке перетворення, що звичайне рівняння у вас вирішується як звичайне алгебраїчне рівняння. І для цього застосовується саме перетворення класа. Давайте знову ж таки розглянемо наше вихідне рівняння у загальному випадку. Зараз я його перепишу до іншого місця. Маємо те ж саме рівняння, і тепер замість того, щоб застосовувати оператор диференціювання, ми застосуємо до лівої та правої частини перетворення Лапласа. Також, вважаючи, що всі початкові мови у нас любі. І в результаті буде отримано рівняння, так зване в зображеннях, та похідна d2 y від t по d2 буде перетворена в наступний вираз. Оператор Лапласа записується через s, тому ми будемо мати s в квадраті. Y від s. Це s в квадраті – це оператор Лапласа, що відповідає другому ступеню диференціювання. І y від s – це у нас зображення цієї функції у часі у S-площині. Поки що можете не перейматися щодо того, що таке там S-площина. Достатньо просто знати, що ця друга похідна деякої зміни у часі записується наступним чином при нульових початкових умовах. Якщо маємо першу похідну, то відповідно будемо мати просто S y від S, і так далі. Ступінь S буде відповідати ступеню похідної. І тоді з урахуванням цього це рівняння у нас перепишеться наступним чином. P2 помножити на S квадрат y від S D1 y від S P0V y від S дорівнює 1 SX S
на нульове помножити на просто x від s. Якщо похідної немає, то функція y від t відображується просто як точні s, як y від s. Не додається оператор. Так, само y від s за дужки у лівій частині і x від s також вносимо за дужки. Будемо мати b квадрат плюс b1s плюс b0. І це дорівнює 1s плюс b x від s. І як і минулого разу, коли мали оператор диференціювання, ліву та праву частину на цей вираз. І тоді маємо наступне. Y від S дорівнює 1S плюс A0 плюс B1S плюс B0 і X від S. В свою чергу можна переписати як B від S X від S. Це омега від S – це ось відношення двох поліномів. Якщо ми порівняємо два вирази, тобто ось цей вираз, що отримали з Лапласом, і те, що мали до цього, те, що маємо перетворення Лапласа, і те, що маємо з оператором диференціювання, як бачимо, тут нічим візуально запис не відрізняється, за винятком того, що тут оператор диференціювання, тут у нас комплексна змінна S, тобто оператор Лапласа. Більш детально наступного разу я там покажу ще один приклад, чому варто саме використовувати перетворення Лапласа в теорії керування, а не оператор диференціювання, який працює часом.